Бог включить, выйдите, я вам уже Якира скажу, пожалуйста. Да. Який клан? А, він мене теж демить. Він в усіх демить. І Діма, Діма Левін Девілс. Угу, він. Значить, на форум. Я собі сів на модика, хотів би їхати, типу, за. Я не можу, бо у мене этот капкат, я не можу фрап скачку, бо у мене щось. У мене просто зараз щось з бандікам щось, я прям не знаю. У мене просто. У мене відео режиссер. А, який демить? Так. Так, і тепер, ребята, є. Відкриваються нові ролі в кладі. Але на цій ролі стає одна-дві людини. Яка роль? Вербувальник. Що? Вербувальник, або вербувальник. Що таке вербувальник, хлопці? Що? Це та людина, яка замість того, щоб збирати алкопетрушку, їздить по всяких таких місцях, там, де дохера.